Покупці продуктів на центральному запорізькому ринку, з якими поспілкувалося Суспільне, обмеження обігу пластикових пакетів схвалюють. Я взагалі противник поліетилену в будь-якому виді. Я взагалі противник поліетилену в будь-якому вигляді, тому тільки за паперові пакети і готовий їх купувати. А поліетиленові навіть купувати не буду. І якщо ситуація безвихідна, змушений буду купувати, аби донести. А так, в принципі, я за те, щоб переходили на паперові пакети. Нормально, правильно зробили. Нормально, правильно зробили. Користувались же ми паперовими раніше. І масло купували, і все інше. Ну, звикатимемо. Продавчиня Ламара розповідає, купує пакети за свої гроші. Каже, продавати їх не буде. Я такі пакети беру, я їх віддаю безплатно. Я такі пакети беру та віддаю їх безоплатно. Беру і такі пакети, і також віддаю безоплатно. Також в мене є і паперові пакети. Паперові пакети ніхто не просить. В який я поклала, такий беруть. Але деякі кажуть, не потрібно нам пакети взагалі. Давайте так. Я чула, що пакети будуть по 2 гривні. Людям 50 копійок дорого. Як я буду з людей просити 2 гривні? Ми як реалізовували, так і будемо реалізовувати, продавати покупателям. Ми як реалізовували, так і будемо реалізовувати. Продавати пакети, принаймні я, не планую. У нас свіже м'ясо. У паперовому пакеті людина просто не донесе додому. Якщо будуть такі біорозкладні пакети, будемо брати. Зараз у нас таких немає. В одному із супермаркетів Запоріжжя біля поліетиленових пакетів, в які складають овочі та фрукти, з'явилось оголошення про їхню ціну. Занадто тонкі пакети беруть з покупців по копійці. Проблема в тому, що вони не безкоштовні, я не бачу, але мені здається, що від них треба взагалі відмовитись. У Англії ми були, там усюди паперові пакети і за них не знімають додаткову ціну. Ціна входить вже в рахунок самої продукції. Раніше ціна пакету враховувалась у собівартості товару. Тепер це окремий пункт у чеку, каже керівник піар-центру цієї мережі супермаркетів Олександр Шуть. Клієнти можуть приходити зі своїми пакетами, які що у них є. Мережа не має жодних заперечень. Можна використовувати свої сумки багаторазові, можна використовувати свої пакети. Можна використовувати альтернативу пакетам, паперову тару. Це тут жодних обмежень немає. Єдине, що якщо це свіжий товар, наприклад, риба чи м'ясо, ми ж, звісно, пакуємо їх у свіжі пакети, щоб вони були чисті. З 10 грудня заборонено безкоштовне розповсюдження тонких, надтонких та оксорозкладних пакетів. Каже головна спеціалістка відділу контролю у сфері захисту споживачів Держпродспоживслужби в області Оксана Олександрова. Другим етапом закону з березня 2022 року в торгівлі буде дозволено використовувати тільки біорозкладні пакети. Контроль за дотриманням законодавства про обмеження обігу пластикових пакетів на території України буде покладено на Держпродспоживслужбу. Вона буде контролювати це виключно шляхом планових або позапланових перевірок. За словами юриста Сергія Панцакова, за безкоштовне розповсюдження визначених законом пакетів підприємці сплачуватимуть штрафи. Це відповідальність адміністративно-господарська у розмірі від 1700 гривень до 3300 гривень. 10 березня відповідно буде від 8,5 тисяч до 17 тисяч, а у разі повторного порушення протягом 3 років від 17 до 34 тисяч гривень. За словами Сергія Панцакова, мінімальну ціну на пластикові пакети встановлює Кабінет міністрів України за пропозицією Мінекономіки. Попередньо це від 2,5 гривень за пакет. Але цю постанову уряд іще не ухвалив, каже юрист. Тож зараз підприємці визначають ціну самостійно.